справжнісінька злива в квартирі. В Заводському районі через ремонт даху під час дощу затопило два будинки. За словами мешканців останніх поверхів, від неба їх відділяє лише тонке перекриття. Жителі обурені бездіяльністю комунальників та органів контролю. Мешканці будинку номер 63 по вулиці Білій відчули на собі наслідки незакінченої роботи. Ремонт даху будівлі почали ще в липні. Але люди стверджують, що останні 10 днів ремонтні роботи не проводились. Криша стоїть розкрита. Весь старий слой рубероїда, утеплителя, гідроізоляції знят був. Вроді би, як по словам строїтелів, зроблена стяжка, але криша нічим не накрита, крім як стяжки. І перша затяжна злива одразу це підтвердила. У нас в квартирі почався потоп. Течет во всех комнатах, в кухне, в коридоре, течет по стенам, по окнам. Мешканці будинку интенсивно шукают выход из складної ситуации. Крыша протекает настолько, что аж просто тазиков не хватает, чтобы подставлять. Обращались и в горосполком, обращались в ЖЭК, постоянно отвечали, что денег нету. Звонишь в горосполком, они дают другой номер. Звонишь на другой номер, короче, круговорот такой, что опять попадали на ЖЭК. Поэтому ищем выход с положения. Не краща ситуація і в будинку номер 1 на вулиці Озерній. Тут в людей дощова вода біжить з електроприладів. Зараз йде ремонт криші більше місяця. І от результат того, що зараз є. В 3 часа ночі я встала від того, що со всіх сторон везде бежала вода. Визивали МЧС, і вони приїхали і сказали, да, здесь опасно все включать, нічого нельзя, тому що може стукнути током і може вспихнути пожар. За словами мешканців будинку номер 1 по вулиці Озерній, за час ремонту даху з різних причин змінилося 3 бригади робітників. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Thank you.